Це справа про жорстокі вбивства, які слідчі департаменти двох країн не могли розкрити понад 30 років. Лише сучасні технології допомогли встановити вбивцю, але навіть після цього шлях до покарання винних не завершився. Судовий процес у цій справі став по-справжньому унікальним, а злочинець був першою у світі людиною, яку суд присяжних засудив за наявності специфічних доказів. Саанич, Британська Колумбія, Канада, 1987 рік. 20-річний Джей Кук та його 18-річна подруга Таня Ван Куйленборг познайомилися у середній школі. У листопаді вони святкували свою міні-річницю. Пара вже півроку перебувала у стосунках. Після закінчення школи Таня планувала на деякий час відкласти вступ до коледжу і натомість знайти роботу, щоб накопичити грошей на свою давню мрію – поїздку до Нідерландів, де проживали її рідні по татовій лінії. Джей також не відставав і знайшов роботу у піцерії, яку суміщав із допомогою на рибальському човні. Одного дня, того ж таки 1987 року, батько Джея запропонував молодим людям виконати корисне для нього і водночас цікаве для них самих завдання. Чоловік займався бізнесом з ремонту печей, і йому потрібно було забрати дороговартісні деталі для них у Сіетлі. Тож він запропонував сину взяти дівчину із собою і поїхати по них. Дорога із Сааніча до Сіетла пролягала через мальовничі краєвиди самої Канади та автомагістралі номер 101 у Америці, що пролягає вздовж західного узбережжя. Тому ввечері 18 листопада Таня та Джей сіли у бронзовий мінівен «Форд Клаб» 1977 року, що належав батькові хлопця, і вирушили у свою подорож. Проміжним пунктом призначення стало портове містечко Вікторія у Канаді, де вони сіли на паром до Порт-Анджелеса. Після прибуття вони направилися на південний схід по автомагістралі 101 і дісталися до Бремертона, де також сіли на паром, що мав привезти їх до кінцевого пункту у Сіетлі. Двоє свідків, що також подорожували тим судном, пізніше підтвердили, що Таня та Джей дійсно сідали на цей рейс. Молода пара повинна була повернутися у Саанич вже наступного дня, 19 листопада 1987 року, але цього так і не сталося. Першим тривогу забив батько Джея, коли дізнався, що син так і не прийшов по ті деталі, за якими їхав у Сіетл. А коли ні Таня, ні Джей не вийшли на зв'язок протягом доби, батьки почали серйозно хвилюватися і звернулися до поліції. Вже наступного дня, 20 листопада 1987-го, Джей Кук та Таня Ван Куйленборг отримали статус зниклих безвісти, і поліція почала пошуки молодої пари. Примітно, що обоє вони були повнолітніми і мали би повне право зникнути без усіляких попереджень. Однак батькам, очевидно, вдалося переконати офіцерів, що для втечі немає жодних причин і з ними точно сталося щось жахливе. На жаль, найстрашніші побоювання батьків Тані та Джея справдилися. 24 листопада, через 6 днів після їхнього зникнення, напівоголене тіло Тані було знайдено у канаві біля сільської дороги поблизу поселення Алджер в окрузі Скагіт, штат Вашингтон. Експерти встановили, що дівчину зв'язали кабельними стяжками і зґвалтували, після чого вистрелили їй у голову. За відсутності другого тіла, Джея Кука, поліція встановила його як головного підозрюваного, хоча обидві родини категорично відкидали таку можливість. Наступного дня гаманець Тані та її ключі знайшли викинутими біля автобусної станції Грейхаунд у Белінгемі. За кілька кварталів від цього місця поліція виявила покинутий бронзовий Форд Клаб. Під час ретельного огляду фургону офіцери без жодного сумніву підтвердили, що це саме те авто, яким молоді люди повинні були дістатися до Сіетла. Всередині виявили кабельні стяжки, точнісінько такі ж, як і на зап'ястях убитої дівчини, чеки на пальне, які підтвердили, що молоді люди подорожували автострадою 101, а також квитки на другий паром. На підлозі валялися поліетиленові рукавички, та найголовнішою знахідкою стали чорні штани Тані, на яких експерти виявили зразки сім'яної рідини, та ковдра із плямами крові. Серед знайдених у фургоні речей не було зеленого рюкзака Джея, куртки та фотоапарату Тані Minolta X700. Все це у поєднанні з відсутністю Джея Кука робило його у очах правоохоронних органів головним і все більш імовірним убивцею. Проте родина Тані все ще заперечувала такий сценарій, запевняючи детективів, що мотив для такого страшного злочину у хлопця абсолютно відсутній. І дійсно, 26 листопада 1987 року, на День подяки у США, поліція отримала цьому підтвердження. Майже за 100 кілометрів від місця виявлення тіла Тані, закатоване та понівечене тіло 20-річного Джея Кука знайшов мисливець, який вигулював свого пса. Його сильно побили камінням, але причиною смерті стало удушення мотузкою, до якої були прикріплені два нашийники для собак. Убивця або убивці запхали до горла бідолашного брудну серветку та пачку цигарок Camel. Тіло було загорнуте у синю ковдру, яка, як виявилося згодом, не належала нікому з убитих. В 1990 році, за 3 роки після трагедії, у сусідньому штаті Орегон в одному з ломбардів Портленду знайшовся об'єктив від тієї самої камери Тані Ван Куйленборг. Під час розслідування детективи дійшли висновку, що убивця з високою ймовірністю вже мав проблеми із законом, або з інших причин був добре обізнаний щодо методів роботи поліції. Детектив Роберт Гебо з департаменту поліції Сіетла навіть припускав, що убивця навмисно залишив рукавички та стяжки у фургоні, щоб познущатися над слідством, оскільки був впевнений, що не залишив відбитків пальців чи доказів, які могли б вказати на нього. Але тут злочинець прорахувався. В 1987-му, коли сталося це жахливе подвійне убивство, ДНК-матеріал лише почали активно використовувати у кримінальних дослідженнях. Втім, експерти у справі Тані та Джея зробили свою роботу на 1000% і ретельно зібрали усі можливі зразки для вивчення у майбутньому, в тому числі матеріал з джинсів убитої дівчини. Ще у ті роки детективи спробували порівняти зразок із наявними на той час базами, але, звісно, все не могло бути так просто. Збігів знайти не вдалося. Я думаю, ні для кого не стане відкриттям, що для створення цих відео мені часто доводиться використовувати іноземні ресурси, в тому числі англійською. І без знання мови це було б вкрай важко. Тому, якщо ви, як і я, не любили шкільні методи вивчення англійської, хочу вам сьогодні розповісти про своє нещодавнє відкриття – антишколу, яка не тільки зробила англійську доступною для всіх бажаючих, а ще й робить це безкоштовно. І коли я кажу безкоштовно, це буквально означає, що за QR-кодом, який ви бачите на екрані, можете отримати доступ до безкоштовної школи англійської. Більше 1000 викладачів платформи пройшли 3-етапний відбір, щоб ви могли бути впевнені у їх професіоналізмі і почувалися на заняттях комфортно. Ви можете обирати свого стільки, скільки буде потрібно. А ще антишкола втілює мрії кожного школяра. І тепер ви також можете ставити оцінку викладачу, адже кожен з них має свій внутрішній рейтинг і оцінку за кожний урок. Окрім висококваліфікованих репетиторів, який проводить, до речі, 100% уроку англійською, у антишколі ви також отримуєте безкоштовний доступ до корисного і цікавого контенту, мобільного застосунку для вивчення слів, купи різних тестів для самоперевірки і ще багато-багато інших плюшок. У антишколі ви самі обираєте формат занять, час і бюджет, залежно від ваших цілей. Залишилось лише зареєструватися на пробний урок. І, звичайно, це також безкоштовно. Ну і вишенька на торті. За промокодом CRIME10 ви отримуєте до 10% знижки на будь-які курси чи пакети навчання від антишколи. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Через кілька місяців після убивства батьки молодика та дівчини почали отримувати жахливі листівки із описом того, що сталося. Адресант взяв на себе відповідальність за скоєне, проте ніяк не назвався. На листівках були штемпелі з Сієтла, Нью-Йорка та Лос-Анджелеса, тож поліції так і не вдалося вийти на відправника. Протягом наступних десятків років у цій справі не було жодного прогресу. Детективи стали припускати, що злочинець або вже був затриманий у той період, коли ДНК-зразок ще не вносили в бази даних в обов'язковому порядку, або вони все ж таки помилилися і він не мав проблеми з правоохоронними органами. У 2010 році було оголошено, що автора листівок, надісланих сім'ям жертв, було ідентифіковано. Ним виявився 78-річний канадець, який у той час подорожував Штатами. Як з'ясувалося, чоловік мав проблеми із психічним здоров'ям, однак його причетності до вбивства встановлено не було. Справу відновили лише у 2018-му, коли поліція звернулась до компанії «Парабон», яка спеціалізується на вивченні ДНК за допомогою найсучасніших методів. Спочатку за допомогою зразка 87-го року було створено портрет убивці в різному віці. Одразу після їх оприлюднення у поліцейський департамент почали надходити сотні повідомлень з різних штатів. Після цього результати аналізу ДНК було завантажено у генеалогічну базу даних GEDmatch. Таким чином вдалося з'ясувати, що двоє близьких родичів потенційного вбивці раніше завантажили свої профілі в базу. Ними виявилися двоюрідна сестра і брат підозрюваного. Одна з них, дівчина на ім'я Челсі Растет, пізніше з'явилася у суді, щоб підтримати родини жертв. Дослідження родинного дерева обох кузенів привели детективів до родини Вільяма Телбота-старшого та Патриції Пітерс. У них було 4 дітей, і на вдачу поліцейських лише 1 син. На той момент Вільям-молодший працював водієм вантажівки та жив у Сітаку, штат Вашингтон. Щоб обійти усі формальності і встановити 100% причетність чоловіка до нерозкритої справи, поліцейські вирішили непомітно отримати зразок ДНК Вільяма-молодшого для прямого порівняння зі зразком 87-го року. Детективи стежили за ним, і одного дня їм вдалося вилучити стакан від кави, який чоловік викинув у смітник. Аналіз слини, що залишилась на ньому, поставив крапку у розслідуванні, що тривало понад 30 років. 18 травня 2018 року шериф округу Снохоміш оголосив, що Вільяма Ерла Телбота-молодшого заарештували за звинуваченням у вбивстві Тані Ван Куйленборг. Детективи почали опитувати членів його родини і дуже швидко отримали досить зловісний портрет чоловіка, якого вони підозрювали у подвійному вбивстві. Молодша сестра Телбота, Малена Грейл, розповіла, як одного разу він бив її черевиками, через що їй навіть довелося викликати поліцію. Жінка також пригадала, як у 11 років її брат штовхнув батька, який був інвалідом після ДТП. Сам Вільям-старший пригадував, що син погрожував збити його автомобілем, щойно отримає водійське посвідчення. Іншу сестру, Інгу Рут, він побив так сильно, що зламав жінці куприкову кістку, після чого їй довелося місяцями відновлюватись у лікарні. Інцидент стався через те, що Вільям-молодший хотів збільшити гучність радіо, а Інга зачинила двері, щоб переодягнутися. Тоді неадекват зламав двері та накинувся на сестру із кулаками. На той момент їй було 15, а йому 17 років. Але усе це у порівнянні з тим, що детективи дізналися далі, просто меркло в одну мить. Коли дівчинці було лише 11, брат зґвалтував її. Вільям-молодший виявився надзвичайно стереотипним убивцею-психопатом. Ще у дитинстві він демонстрував типову поведінку майбутнього злочинця, ображав тварин і навіть викинув у колодязь кішку на ім'я Нікі, яка жила у їхній родині. На щастя, батько малолітнього ката врятував тваринку і замурував колодязь. У той момент батьки звернулися по допомогу до спеціалістів, аби хоч якось приборкати нездорову агресію сина. Але, якщо ми з вами говоримо сьогодні про цю справу, отже, їм так нічого й не вдалося. Згодом Телбот покинув родину і не підтримував зв'язки з ними близько 20 років. Можливо, саме це врятувало життя його сестер від участі Тані Ван Куйленборг. Хоча спочатку Вільяма звинуватили лише у її вбивстві та зґвалтуванні, незабаром йому висунули ще й інші звинувачення. Слідчі припускають, що, швидше за все, Джей і Таня зустріли когось під час другої переправи на паромі та вирішили підвести незнайомця автостопом. Ним і був 24-річний Вільям Телбот-молодший. Під час слідства підозрюваний відмовився давати будь-які свідчення. У своєму письмовому зверненні він пояснив наявність слідів своєї крові на ковдрі жертви тим, що будь-хто може порізатися і залишити свій слід будь-де. Адвокати захисту стверджували у свою чергу, що сім'яна рідина на джинсах Тані з'явилася внаслідок абсолютно взаємних інтимних стосунків. У заключній промові Телбот категорично заперечував звинувачення, стверджуючи, що він абсолютно неагресивна людина. Рівень насильства у цьому такий, що я навіть не можу усвідомити. Я все життя прожив як дуже спокійна людина. Ніколи ні на кого не піднімав руку. Я навіть злюся рідко», – сказав підсудний. У червні 2019 року його визнали винним за 2 пунктами вбивства першого ступеня з обтяжуючими обставинами та засудили до 2 довічних ув'язнень без права на умовно-дострокове звільнення. Цей судовий процес вважається першим у світі, коли детективи ідентифікували підозрюваного за допомогою судової генеалогії та відкритих баз даних, на основі чого присяжні винесли обвинувальний вирок. Здавалося, на цьому історія трагічного вбивства молодої пари закінчиться, однак все виявилося набагато складніше. 7 грудня 2021 року вирок було скасовано апеляційним судом через упередженість одного з присяжних. Виявилося, що під час відбору кандидатів одна жінка на запитання, чи зможе вона бути неупередженою при розгляді справи, відповіла «Я спробую». Оскільки її мати колись була жертвою домашнього насильства, вона вважала, що якщо у справі йдеться про насильство над жінкою, це може завадити їй бути повноцінно об'єктивною. Юристи Талбота використали ці обставини для подачі апеляції. Прокуратура, у свою чергу, не бажала здаватися і передала справу до Верховного суду штату Вашингтон, який вирішив її переглянути. На той момент Вільям перебував у в'язниці штату у Валла-Валла. Мені також здалося досить гнітючим збігом те, що батька убитої дівчини звали Вільям. Можливо, просто ім'я було популярне в той час. Менше з тим, чоловік помер ще в 1997 році, у віці 61 року, так і не дізнавшись ім'я вбивці своєї коханої дитини. Матері дівчинки пощастило трохи більше. Жан Лорейн померла у 2020-му, їй було 87. Рідний брат Тані Джон, не в останню чергу через історію сестри, став юристом і досить відомою людиною у рідному місті. В одному з інтерв'ю він поділився, що їхні батьки так і не оговталися повністю від трагедії. І кілька років він не міг слухати музику і дивитися фільми, оскільки розваги здавалися зрадою пам'яті сестри. Батьки Джея Кука, Гордон та Леона, досі живі. Вони із його сестрою Лаурою брали активну участь у справі, відвідували кожне засідання та прес-конференцію. 23 грудня 2022 року Верховний суд Вашингтона відновив обидва вироки для Телбота, відхиливши аргументи захисту про те, що справа заслуговує на повноцінний новий розгляд. Суддя зазначив, що адвокати могли виключити некомпетентного присяжного ще до початку основного процесу, проте не зробили цього. Вільям Телбот наразі відбуває свої довічні терміни у в'язниці Валла-Валла, але очікують, що його адвокати знову подаватимуть апеляції. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви хочете підтримати створення контенту на цьому каналі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Тут цікаво, а місцями навіть моторошно.